що було зроблено нами в цьому році. Хто не з нами, долучайтесь, якщо вам буде це все цікаво. Ми провели 30-31 березня офтальмік хаб-конференцію, де взяли участь понад 750 учасників. Було понад 60 спікерів з 12 країн Європи та Америки. У нас був дещо інноваційний формат нашої конференції. Перше ми провели воркшоп такий з ICO, знаєте, цю всесвітню організацію, яка опікується освітою і впровадженням сучасних методів діагностики та лікування. У нас був яскраво виражений мультидисциплінарний характер. Хто був на нашому конгресі, я думаю, що вам всім сподобались доповіді медичного юриста, доповіді фахівців з пластичної хірургії, з естетичної медицини, психолога, маркетолога, дієтолога. Частина цих доповідей є на нашому сайті. Хто не був, можете послухати. Ми дякуємо всім партнерам та учасникам. І що ми робимо ще, крім конференції? Ми впроваджуємо міжнародні найкращі практики і за допомогою наших волонтерів, бо це волонтерська вся робота, ми перекладаємо рекомендації останні сучасні. Користуйтесь, будь ласка. Ви бачите перелік тих уже документів, які ми перекладаємо. Клали на сьогодні на українську мову. Ми знайшли і виклали поки що англійською мовою. Ну, кого цікавить, це клінічні рекомендації ведення пацієнтів з ВІЛ-асоційованими інфекціями очей, де розписані і противірусна терапія при різних коморбідних станах. Ми переклали цілий ряд рекомендацій Американської академії офтальмології, міжнародні протоколи. Ми впровадили і розвиваємо онлайн-освіту. Це я вам пропоную користуватися, тому що це метод саморозвинення професійного і самоперевірки. Що ми зробили? Ми взяли тести Американської академії офтальмології і за допомогою наших молодих лікарів ми їх перекладаємо на українську мову. Ви можете як користуватися? Зайти на наш сайт, в кінці буде адреса, знайти тест, ну, наприклад, задача, і є в кінці який ймовірний діагноз. Далі ви повинні вказати свою електронну пошту і зазначити відповідь і надіслати її. А далі, що саме цінне, ви можете себе перевірити, чи правильно ви відповіли, переглянути правильність, натискаєте цю кнопку і ви маєте відповідь. В даному випадку, як приклад ми взяли, вам сказали, що відгук, правильна відповідь. І тут же є пояснення. Якщо ви чи правильно, чи неправильно відповіли, залежно від того, що ви обрали, вам пояснять, чому ваша відповідь була неправильною. Це дуже така хороша практика. Користуйтесь, тому що ми це робимо для вас. Я і для себе багато чого нового узнаю, так що закликаю. Крім того, ми співпрацюємо з міжнародними організаціями, з Американською академією офтальмології, з Американською спілкою ретинальних фахівців, з ICO. І ми отримали грант на 2 роки для членів нашої спілки, для вільного доступу до OneNet. Я знаю, що дехто з колег подавав свої запити, ви потім підійдете, скажете, чи отримали ви фідбек, тому що ми не попросили вас зазначити нас в копіях, і ми не всі маємо не всю інформацію. Що дає ця система? Вона дає доступ до повнотекстових статей Американської академії офтальмології, там 12 журналів з різних тематик. Це дуже цінна річ, така підписка на рік коштує порядка $1000. Тому ми пишаємося тим, що ми таку можливість для наших членів спілки маємо. Як долучитись до нашої спільноти? Зайти на сайт, знайти кнопку «Про Альянс». Далі ви заходите, шукаєте заявка на вступ до громадської спілки, знайомитесь статутом, чи вас влаштовує, чи не влаштовує, роздруковуєте, заповнюєте, підписуєте, можете надіслати на адресу поштою або в будь-який зручний для вас спосіб передати, ви знаєте, де мене шукати. І ми продовжуємо освітню роботу і зараз запроваджуємо в цьому році серію воркшопів з малою кількістю до 40 максимум людей, 30 людей практично орієнтованих. Перший такий буде 10 числа за темою «Сухе око». В подальшому ми плануємо і по глаукомі, і все не буду розказувати, слідкуйте за сайтом.
Ну і безумовно, я запрошую вас всіх в березні наступного року. Ми плануємо проводити офтальмікап 2019. Зараз працюємо над програмою, запрошуємо спікерів. Я дуже сподіваюся, ми докладаємо всіх зусиль, щоб він був цікавіший, ніж попередній. Тому, будь ласка, слідкуйте за сайтом, готуйтесь. Ми будемо всі вас раді всіх вас бачити в Києві. Ну і у нас слідкуйте за нами не тільки за сайтом, а за соціальними мережами. Ми представлені на Фейсбуці, Ютубі, в Твіттері, представлені практично у всіх соціальних мережах. Ну, Фейсбук це є найбільш поширений, там дуже багато інформації. Тому ще раз я вам всім дякую дуже за увагу.